У тимчасово окупованому Криму черговий незаконний обшук у будинку кримських татар, який завершився затриманням та вивезенням у невідомому напрямку 23-річного куртумера Чалгозова. Перш ніж відпустити, його допитували у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Згідно з нормами міжнародного права, Росія, як держава-окупант, зобов'язана негайно припинити політичні репресії проти місцевого населення тимчасово окупованого нею Криму та звільнити Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових, а також усіх громадян України, які утримуються незаконно. Пане Макара, мы видим, как на территории временно оккупированного полуострова продолжаются репрессии в отношении коренного народа. И, в частности, вот усилились эти репрессии непосредственно после инаугурационного саммита Крымской платформы. Вы знаете, что буквально через неделю был задержан Нариман Джелял, первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа, Асан и Азиз Ахтемовы, братья. И после этого мы видели, как оккупанты начали задерживать и открывать административные дела по отношению к тем крымским татарам и неравнодушным, которые в принципе приходили к зданиям управления ФСБ или суда, оккупационного суда, где судили наших соотечественников. То есть очередная волна репрессий, как мы видим, в Крыму усиливается. Достаточно ли в вопросе защиты прав человека сегодня в оккупированном Крыму, на ваш взгляд, делает украинское руководство? И в частности, как вы оцениваете реакцию Крымской платформы на то, что сейчас происходит в Криму? Росія реалізує стратегію видавлювання з півострова всіх нелояльних, і кримські татари, звичайно, для неї є апріорі вже нелояльними. Тому ця практика буде продовжуватися далі, але, дивіться, є такі теж нюанси, не кримінальні справи, а адміністративні. Тобто, є і кримінальні справи, там я прізвище зараз не можу сказати, але тобто, тут десь такий натяк на якийсь обмінний фонд з Україною, десь натяк є на те, що ми, в принципі, що це елемент залякування, але тут треба просто ще, коли що робити Україні, як робити Україні, треба розуміти, що ми можемо зробити. Так, що ми можемо? Ми повинні, насамперед, мені здається, Кримська платформа, я вже відразу до неї перейду, вона повинна бути максимально інтернаціоналізована. Тобто, я думаю, що ми повинні докладати зусиль, щоб це було якимось елементом роботи Організації Об'єднаних Націй, що це мало би бути елементом роботи, можливо, і саміту Східного партнерства. Тобто, я зараз можу там назвати ще перелік таких неформальних форумів, ООН це формальний, але форум, де Кримська платформа своїм порядком денним повинна там бути присутньою. І ви знаєте, що бандити завжди бояться розголосу. Тому я думаю, що тут немає інструментів, тут є тиск більшою мірою психологічний, хоча я теж водночас скажу, що російська влада – це не та влада, яка піддається теж психологічному тиску, це зрозуміло. Але максимальний розголос, принаймні для того, щоб привернути на наш бік і на бік кримських татар, в тому числі, увагу. Так, а як тоді можна повлияти на Росію? Знаєте, якби це питання, і Сполучені Штати не знають, як вплинути Байден на Росію, ось через діалог, через контакт особистісний. Тобто тут американська адміністрація робить, на мою думку, правильно, тому що система влади в Росії така персоніфікована, що вплинути на рішення кардинальне, політичне можна тільки особисто. Це не зовнішня політика Росії, вона не формується Міністерством закордонних справ Росії, чи ФСБ, вона формується Путіним і його оточенням. Тому, власне, і Путін є ключ для того, щоб в якихось питаннях йти на поступки, але в той же самий час я не бачу ніяких передумов. Навіть більше того, останні заяви російського керівництва і Путіна, і не знаю, ось останнє Рябкова, міністр закордонних справ. Все це свідчить про те, що Росія взяла фазу активно наступальну. Ми не знаємо зараз, яка точка кінцева цієї фази, але це ось така апробація можливостей Заходу.
Ну, к заявлениям заместителя главы Министерства иностранных дел России Рябкова мы еще вернемся в контексте НАТО. Вот возвращаясь к теме Крымской платформы, то, о чем вы, в принципе, упомянули, президент Украины Владимир Зеленский недавно, как вы знаете, также выступая с трибуны Верховной Рады, сказал, что сейчас Украина ждет ответа от ООН в предоставлении статуса Крымской платформы как статуса международной организации. Что это даст? И может ли действительно Организация Объединенных Наций предоставлять такой статус организациям, и в частности Крымской платформе? То есть, как вы видите, в случае, если да, как вы видите эту работу? Ну, по-перше, базово, я скажу, що для того, щоб в зовнішній політиці чогось досягти, якихось результатів, завдань, треба, чи є можливість діяти трьома шляхами. Перший – це військовий шантаж, тобто грубий. Другий – це переконання. І третій спосіб – це лобізм. Їх можна поєднувати, що, до речі, Росія робить. Дуже непогано, до речі, робить. На жаль, у нас, якщо сукупно брати ці всі три складові, то у нас наш військовий потенціал, він не є таким, яким зовнішньополітично вагомий. Да, ну я так дуже загально скажу, тому що це не в контексті російсько-української війни, а трошки в іншому контексті, що ми не є там на держава військова, принаймні так. Можливості українського лобізму, вони теж у нас дуже обмежені. В силу різних причин, в тому числі з внутрішнього стану в Україні. І можливості переконання, оце так званий момент інтернаціоналізації того чи іншого питання. Інтернаціоналізації, і ця інтернаціоналізація, вона що може дати? Вона може дати розуміння серед політиків. Да, зараз європейські політики, в них починає формуватися розуміння російської загрози. До цього у них розуміння російської загрози не було. Читаючи їхні газети, там немає російська загроза, там все в контексті вписано було, що є якийсь конфлікт між Україною і Росією, і тут обидві сторони повинні піти на поступки. Так було. Зараз трошки... Трансформується як-то? Да, тональність змінилася. Тут дякуємо Джо Байдену, що там є версії, що США навмисно нагнітало цю всю ситуацію. Ну, їх можна обговорювати. Я не прихильник цієї версії, що США навмисно нагнітало. Тому що 115 тисяч чоловік на кордоні, це дуже значна цифра. Але мені, знов-таки, я повернусь до своєї тези, що треба за допомогою лобізму, за допомогою того, щоб показати, що ми суб'єкт і військовий, да, що ми здатні захищатися, але спільно з нашими партнерами, і партнери теж повинні це розуміти. За рахунок інформаційної політики ми повинні кримську тему максимально интернационализовать. Ну вот Крымская платформа, это же уже интернационализированная платформа, правильно? То есть 46 стран участников Крымской платформы. Министерство иностранных дел Украины говорит о том, что они в дальнейшем будут привлекать другие страны к участию и к присоединению к Крымской платформе, подписанию той декларации, которая была озвучена 23 августа по итогам инаугурационного саммита. Но все же 46 стран уже есть. Но що це дає і що далі? Ну, а далі треба вводити те, що цей форум, да, це форум, да, це не міжнародна організація, це форум. Да. Форум теж функціонально, він, це обмін думками, домовленості певні, там, неформальні, плюс політичні заяви, це найважливіша частина будь-якого форуму. Це політичні заяви, які мають бути політичним підґрунтям для конкретних політичних, уже слово політичних дій. Ось, сама ідея Кримської платформи прекрасна. Те, що 46 країн, це чудово. Але далі, мені здається, треба, по-перше, піднімати рівень. Да? Ми, знову-таки, подивимося склад учасників. Більшість країн, навіть не багато, більшість країн поставились до Кримської платформи на першому етапі як до жесту певного. Жест, да, якоїсь там поваги, уваги. Жест, але в різних значеннях. Зараз треба зробити з Кримської платформи якусь діючу інституцію з пропагандистськими такими, ну, такі лобійськими, я знову повертаюся до цього слова, функціями і зробити рішення Кримської платформи частиною всіх
всіх міжнародно-політичних домовленостей України. И что это должно за собой повлечь? Какое-то санкционное давление на Россию, какие-то конкретные действия? Потому что уже идет 8-й год оккупации Крыма. Уже на протяжении 8 лет мы слышим огромное количество заявлений о беспокоенности, да, о том, что происходит в Крыму, на Донбассе. Но как-то вот конкретные действия, более серьезные, более радикальные, это не вливается. Или неправильно так сказать? Ні, все правильно. Якщо взяти історично, Росія йшла на поступки тільки коли вона в військовому плані програвала, або монолітність влади, да, якимось чином хиталася. Все. Третього варіанту не було. Ніколи, жодного разу назвіть мені... Да, Горбачова можна назвати, але були проблеми в Радянському Союзі. Росія піде на поступки або відчуваючи силу, або коли ось система влади буде якось хитатися, і там будуть якісь... Третього варианту история пока что не давала. Тому... Ну, кстати, вот эта история с военным поражением, она касается не только России, я так понимаю, но и величайших империй, которые существовали на этой земле. Вот тут, дивіться, французька чи британська колоніальні імперії, да, вони теж в муках, особливо французька, але принципові політичні рішення відійти робилися. І політичні рішення робити крок 2-3 назад були. В російській історії жодного випадку я не бачу стратегічного, де Росія йшла на, принаймні робила крок назад. Це, ми повинні, що це мілітаризована країна, що ця країна завжди була мілітаризована. І навіть ми говоримо про санкції, да, вибачте, простими словами, Путін буде годувати армію і ФСБ до останнього моменту. І вони будуть так само переслідувати всіх, кого скаже Путін. Ми повинні підготуватися до затяжної, стратегічної, такої міліметрової, наступальної все-таки операції. Що це не є такий, знаєте, 12 раундів у боксі, да, там, чи це стратегічні там 100 раундів, да, 100 боїв по 12 раундів. І ось тут ця стратегія, яка повинна також передбачати і залучення якоюсь мірою і не тільки Європу і США, тому що Європа, США в Росію сприймаються як ворог. А залучати і інші країни, той самий Китай, ті ж самі Японію, це потенціал відносин, з якою ми, на мою думку, не сповна використовуємо. Тобто тут набагато ширший і глибший інструментарій треба застосовувати. Знов-таки, противник тебе фізично сильніше. Ти його можеш перемогти або хитрістю, або підготовкою, да, фізичною, умовно кажучи, да, і моральною стійкістю.